хто оселився у контейнері перед офісом світового енергогіганта? На що американський бізнесмен не пошкодував 40 мільйонів доларів? Та як фани зреагували на завершення «Гри престолів»? Про це та інше у нашому огляді. Одна людина загинула, понад 70 поранені внаслідок масштабної ДТП у Німеччині. Поблизу Лейпцига перекинувся рейсовий автобус, який прямував з Берліна до Мюнхена. Серед постраждалих семеро із тяжкими травмами. Їх доправили до лікарні гелікоптерами. 17 людей постраждали у наслідок теракту поблизу Каїра. Вибухівка спрацювала поряд із туристичним автобусом біля комплексу пірамід у Гізі. Серед поранених – подорожувальники з Південно-Африканської республіки та єгиптяни. Відповідальність за атаку поки що ніхто на себе не взяв. Це вже другий напад на іноземців у Єгипті за останні півроку. Торік у грудні загинули троє туристів із В'єтнаму та їхній гід. Ще 10 людей дістали поранень. Трагедія в нічному клубі у китайському місті Байсе. Там обвалився дах бару, розташованого на останньому поверсі триповерхівки. Цієї миті у залі було повно відвідувачів. Щонайменше троє загинули. З-під завалів витягли 90 осіб. У вісьмох тяжкі поранення. Рятувальники продовжують розбирати уламки споруди, під якими ще можуть бути люди. У Лондоні екоактивісти заблокували будівлю енергетичного гіганта BP. Зелені забарикадувалися у встановлених біля входів контейнерах і обіцяють не зрушити звідти, допоки компанія не відмовиться від пошуків нових покладів нафти та газу. А стіну прикрасили банером «Клімат – надзвичайний стан». Акцію приурочили до річних зборів акціонерів, що мають відбутися у вівторок у Шотландії. Подарунок до диплома. Американський мільярдер погасив кредити за навчання 400 випускників коледжу в Атланті. Сума вийшла кругленька – 40 мільйонів доларів. Так історично склалося, що всі студенти і викладачі цього навчального закладу темношкірі, як і сам доброчинець Роберт Сміт. Він зауважив, сподівається, його широкий жест допоможе підвищити добробут афроамериканської спільноти Сполучених Штатів. А батьки і студенти подякували благодійникові ураганом оплесків. У Мюнхені випробували прототип майбутнього аеротаксі – транспортний засіб на дистанційному керуванні та автономному живленні. Він розрахований на 5 пасажирів. За задумом розробників, з 2025 року такі таксі зможуть перевозити людей між містами. Щоправда, до того часу європейська влада ще має узгодити правила для пасажирських перельотів безпілотних суден. А у Китаї провели змагання безпілотних підводних апаратів. Місцеві інженери визначали, чиї розробки швидше, вправніше та точніше виконують різноманітні завдання у басейні. Спектр застосування таких девайсів – від шкільного навчання до складних військових операцій. До слова, перемогу у конкурсі здобули роботи Національного університету оборонних технологій Піднебесної. Немає вже що дивитися. Фани культової саги «Гра престолів» із сумом відзначили вихід на екрани останньої серії блокбастеру. По всьому світу шанувальники фентезійної епопеї збиралися подивитися заключну 6-ту серію фінального сезону у барах та міні-кінозалах. Найзавзятіші вбралися в костюми улюблених персонажів. Щоправда, розв'язкою найдорожчого серіалу в історії кіновиробництва задоволені не всі. Багато хто вважає, що команда сценаристів, яка 8 років тримала увесь світ у напруженні, видихнулась, тож завершення саги було передбачено.